Політики переосилили зараз свій страх і допустили до керування армією бойових генералів. Військові – це є зріз суспільств. У мене є сім'я, дружина, дочка. А хто їх буде захищати, як не я? Це був важкий вибір чи ні? Абсолютно легкий. Звичайно, на війні було страшно. Постійно було страшно. Я цього ніколи не приховую. Артилеристи є або живі, або мертві, поранених немає. Я би давав всі можливості ворогам загинути за їхню країну. А за скільки годин будете в військовій частині своїй, якщо прийдеться? Якщо не буде корків, 2 години. Сучасного солдата не залякаєш. Сюди ворог прийшле свого сепаратиста, але у гарному, дорогому костюмі. Це, що навіть боялися сказати політики, тепер говорять генерали. Трішки відходить оця сентиментальна складова, що о, наші хлопчики, вони страждають. Ми професіонали, ми працюємо. Ворог нас боїться, ми не страждаємо. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Говоримо сьогодні про війну і нагадуємо, що 14 жовтня в нас День захисника і захисниці. Вітаю, дякую, що погодились прийти. Вітаю. Ви брали участь в параді. Так. Як відчуття проходити по Майдані Незалежності в Коробці? Оця енергія, оця, знаєте, спільної думки, спільної дії, вона не передається на словах, це треба відчути. Оці вібрації асфальту, коли водночас в одній хвилі тисячі людей карбують крок, оцей запах паленої соляри, яку ти пам'ятаєш там, від техніки. Це настільки емоційно піднімає дух, збуджує тебе, що і надихає, що, направду, після приїзду параду я ще, напевно, 2 тижні десь емоціями був в Києві, хоча, самі розумієте, приходилось працювати, робити роботу. То варто проводити такі паради? Це коштує того? Так. Так, це коштує того. Якщо ми беремо дві складові – фінансову і моральну, і ту ж саму ідеологічну, воно вартує. Тобто фінанси, так, ми теж розуміємо, що це серйозні кошти. Але де ще можна водночас зібрати 5 тисяч людей, не в бойовій обстановці, дати їм можливість спілкуватися, обмінятися досвідом, показати свою міць, свою потугу, продемонструвати те, що є бажаючі, бо усі учасники параду, які були, це люди погодилися на добровільній основі. У нас була перерва в парадах 2 роки. Змінилось ставлення до військових за цей час? Надзвичайно. Змінилися самі військові. Військові – це є зріз суспільства. І який вони дух несуть у суспільство, чи черпають це суспільство, так вони і реагують одні на одне. Це дуже природньо. Звичайно, що нас зараз приймають як воїнів, як військових, як професіоналів. Знаєте, мені це подобається, що, напевне, десь трішки відходить оця сентиментальна складова, що о, наші хлопчики, вони страждають. Ми професіонали, ми працюємо. Ворог нас боїться, ми не страждаємо. Витягнули відео недавно Арестовича 17-го року, який розказував, що війна – це курорт для хлопчиків. Яка реакція ваша була і як ви ставитесь до таких висловлювань? Війна, вона є війна, вона своїми втратами, здобутками, своїми плюсами, мінусами. Ну, це його суб'єктивна думка. Для мене, я вам сказав, моє бачення – це поле для діяльності професіоналів, які захищають свою країну на професійному рівні, захищають красиво в наш час на даному етапі. Чи курорт? Та ні, не курорт, це робота. Курорт – це коли віддихаєш, там немає часу, коли віддихати. Там воюєш, навіть якщо захищають, то морально все одно тисне. Дух козацтва, так, там витає, так, свої умови, побут. Так, свої спілкування є, і звичайно, що можливо для цивільних, для пересічного українця деякі речі, вони, напевне, десь трішки можуть викликати якісь там емоційні забарвлення, а хлопці виконують холодно свою роботу. У нас новий головнокомандуючий. Дуже багато позитиву про нього. Як ви ставитеся і як військо вже на нього відреагувало? Як має реагувати військо на бойового генерала? Правильно, з надією. З подихом, тим паче, я знаю, що особисто мій знайомий мені, так, і генерал Павлюк став командувачем сил АТО, який операції об'єднаних сил, якого знаю особисто, і якого він керував нашою бригадою в дуже складні часи. Тому я можу говорити, що зараз прийшла велика плеяда генералів на всіх рівнях, бойових, навчених. Тобто ми можемо очікувати позитивних змін, так як ми говоримо, що менше паперу, більше донату, більше
простого командування, а не дурної роботи? Чи є вже якісь зміни? Я бачу в цьому вже позитивну зміну, оскільки ми розуміємо, що генерали, попри все, призначаються командувачі, десь є політична складова. І політики переосилили зараз свій страх і допустили до керування армією бойових генералів. Ну, ми ж не таємниця, ми всі розуміємо, що політики теж мали своє побоювання до генералів, які мають вплив у війську, які мають авторитет. Ну, розуміємо, які побоювання, так, щоб вони не свою, грубо кажучи, не встановили якусь там диктатуру чи не диктували свої правила. І саме оцей допуск генералів до керівних посад, я вважаю, що насправді це є перемога військового духу і розуміння того, що відбувається в країні. Це, напевно, я не знаю, за скільки часу. Це в мене вперше. Вперше. Це дуже просто. Ну, так само же ж, ну, про Залужного дуже хороші відгуки. Шаптала, Герой України, так, командувач. Ну, тобто, який був командувачем оперативного командування «Захід». Всі, хто служив, знають, що в кожного в частині, напевно, був офіцер, за яким готові були піти всі, навіть якщо він не завжди був на найвищих посадах. Так? І зараз, в принципі, всі відгуки, які я отримую про цих трьох офіцерів, це саме якраз такі люди. Ну, це люди, які, як ви бачите, вони дають інтерв'ю і вони не бояться заявляти про своє бажання пройтись по Москві, про готовність йти в атаку. Ну, і це правильно. Це до того часу, що ми говорили, скажімо, у своєму колі друзів, це, що навіть боялися сказати політики, тепер говорять генерали. Це унікальний випадок для України, його треба використати. Чого ви пішли на війну? Як і кожен. Захищати, навчитися захищати себе, в першу чергу, свою сім'ю. Знаєте, я не буду говорити вам високопарних ідей, що так. Мотив був перший, ну це, звичайно, патріотизм. Друге, розуміння того, якщо ворог прийде ближче сюди, щоб я знав, як захищатися. Бо в силу певних обставин, я навіть строкової служби не служив. І прийшов цей час, коли треба було робити, працювати, своїм прикладом показати. Ну, я ж чиновник був. Навіть певний стереотип знімати в суспільстві. Крім цього, ну, я десь мав перед цим декілька раз розмови з хлопцями, так, учасниками. Я їм там кажу, я можу це допомогти, це. А він каже, ти там був, ти мене розумієш. Ну, звичайно, значить пішов, щоб бути, щоб розуміти. Крім того, в мене є сім'я, дружина, дочка. А хто їх буде захищати, як не я? Це був важкий вибір чи ні? Абсолютно легкий. Абсолютно легкий вибір, абсолютне розуміння. Знаєте, може десь трошки парадоксально, було трішки важко попасти, бо оці всі процедури перекомісії, а тим паче, я повторюся, я не мав жодного військового досвіду. Це я хотів спочатку піти там один з добровольчих батальйонів, але мені прямо сказали, ти не маєш бойового досвіду, а вчити тебе немає часу. Ну, я з другого разу потрапив, хоча мав військовий досвід. Я ж десь з четвертого. Якби зараз була можливість... І це тільки тому, я перепрошую, що я потрапив, що я вже мені підказали, я пішов конкретно, взяв відношення з конкретної військової частини, прийшов в комісаріат і сказав «О». Тоді так швидше проходить. Якби була можливість, пішли б раніше? Звичайно. Я її шукав, цієї можливості. Треба, то коли, знаєте, в 2014 році, коли наші от особливо вже почали певні конкретні успіхи, просування, була внутрішня надія, що це скоро закінчиться. До серпня. До серпня. Потім стало розуміння, навіть не те, що там надія, бо розуміння було до цього, зрозуміли, що надіями жити, мріями не потрібно, потрібно діяти і треба включатися. Руки, ноги є, здорові. Певні навики здобуду. Не було страшно, що дружина може залишитись вдовою? Ще як страшно, але ну, вовка боятися в ліс не ходити. Звичайно, на війні було страшно, постійно було страшно. Я цього ніколи не приховую, завжди говорю в спілкуванні. Було дуже страшно, непросто. Ну, але ж ми для того йдемо, щоб навіть свій страх переборювати, свої страхи, щоб зрозуміти свої можливості, коли буде якась складна ситуація. Ну, крім того, після, знаєте, вже за результатами цієї війни, за тим, що відбулося дотепер, ми можемо говорити, що і в побуті, і на війні можна так само загинути. І можливо, якщо... Ну, зараз я знаю, що статистика говорить, що в автокатастрофах в Україні в десятки, а то й сотні разів більше гине людей, ніж на війні. Гріла думка, що
якщо мене вб'ють, я ж ніби не аватар, все добре. Якщо вб'ють, вб'ють в бою десь, та, чи під час обстрілу, дружина мільйон гривень отримає. Ну, в артилеристів взагалі, знаєте, думки не гріють, бо в нас, я як жартував наш командир дивізіону, я або артилеристи, я або живі, або мертві, поранених немає. Тому, звичайно, що це не те, що гріла думка, це було хоча б, знаєте, якесь певне для мене заспокоєння, що сім'я не залишиться сам на сам з проблемами. Якщо прийдеться загинути чи піти на ту сторону, та, що сім'я не буде кинута і буде мати якусь принаймні там матеріальну подушку на певний час. Крім того, це не основна фінансова складова, я сказав, це що бажання їх навчитися захищати, бо дружина і дочка хто захистить, як не я. Крім того, є країна, ну, українець, певні патріотичні все-таки помисли були. Ну, я себе завжди вважав націоналістом, патріотом. Хоча навіть, можливо, зараз це не модно говорити, але я кажу так. Як дочка реагувала? Чи дочка взагалі усвідомила, коли тато поїхав? Ну, дружина знала, вона мене підтримувала абсолютно одразу. Дочка вже знала, коли в мене була присяга. І, ну, по суті, це дружина їй сказала. Я не знаю, це зі слів дружини. Вона сказала, що дочка сказала мені, що плакати чи сміятися, тобто дитина десь так сприйняла. Ну, ми з дочкою в дуже добрих стосунках, тобто тато, дочка, ми завжди, ну, у нас. Не знаю, як буде в майбутньому, але наразі у нас дуже такі теплі стосунки. Хоча, з другої сторони, в мене дочка теж була загартована до цього. Вона в мене спортсмен, займається професійно карате. Тобто сказати, щоб це в мене ж така, знаєте, легко ранима дівчинка, ну я цього теж не можу сказати. Це десь вийшло енергійно. Тобто прийшов той час, склалися можливості і бажання, і я пішов. Ну, зараз, я так розумію, ви разом на стрільби їздите, на тренування резервістів, всі троє? Всі троє і їздимо, і тренуємося, і я є власником карабіна, і дружина має вогнепальну зброю. Тобто, ми, знаєте, просто я вам скажу так, що судячи з теперішнього досвіду, я інколи дивуюся, наскільки ми були безпечними раніше, і ми не розуміли про те, яка загроза на нас чигає в тому житті. Можливо, ця війна нас, власне, навчила розуміти, десь зблизила, війна навчила розуміти ситуацію про те, що в один момент все може обірватися. Ми десь тепер готуємося до таких ризиків. Тобто ми вже, я якщо зараз буду призваний, не дай Боже, там якась ситуація буде і прийдеться йти, я знаю, що і сім'я забезпечена, підготовлена до цього, і я. Тобто це не буде вже такого, знаєте, козацького партизану. Духу такого, давай вітром поле. Ні, це вже тепер чітко все сплановано. Те, що я кажу, ну, це вже вийшло на професійний рівень. Ну, я дружині казав, що я тепер не боюся їхати. Кажу, квартира в тебе є, машина є, мільйон отримаєш, якщо вб'ють. Я буду впевнений, що в тебе все вийде добре після цього. Ну, я як працівник соцзахисту про всі пільги і допомоги, я знав про них повністю, тому і вона знала. Тобто, ну, чесно вам скажу, навіть таких розмов щось і не виникало. Але оце було, що... Ні, вони тепер в мене виникають. Тоді не думалося, тоді їх поїхав. А як відреагуєте, якщо дочка прийде і скаже, тату, який університет? Йду в армію, буду робити кар'єру там. Ну, один шанс вона вже свій використала, вона поступила зараз, вчиться в мене. А от, власне, про армію, все-таки вона чекає свого повноліття, і досить серйозно ми розглядаємо таку річ. Тим паче, ну, ми тепер, те, що ви сказали, ми беремо участь, їздимо на тренування різні, так, на заходи, що територіальної оборони, що з бійцями нашими. І тому вона вже має велике коло друзів військових. І вона з ними цілком серйозно спілкується. Я думаю, що, напевне, вона все-таки додатково вибере шлях військового. І я її це тільки підтримую, хвалю. Це дуже добре, коли вона зможе себе захистити. Чим більше навчених людей, тим більше вони можуть захистити себе, тим більше вони можуть захистити інших. І для інших ненавчених людей вони знімають, для навчених людей вони знімають оцей обов'язок захищати когось. Чим більше навчених людей, тим менше шансів ворога сюди зайти. Сказали, захист родини, дружини, дочки, а не було якогось відчуття такої злості через те, що звідти
сім'ї приїжджали сюди, чоловіки здорові приїжджали до Львова там, і в інші західні міста, і не залишалися там зі зброєю в руках, щоб захищати родину, а ти звідси маєш їхати туди їх захищати. Знаєте, якщо перефразувати такий старий гуцульський анекдот, а що воно мені би помогло, що я на них злюся, не злюся? Тобто є факт. Так, звичайно, внутрішнє упередження було, але ну, щоб воно там виливалося в агресію, швидше було нерозуміння, чому вони це роблять. Але ну, природньо, треба йти, хтось мусить захищати. Як перший раз місцеве населення? Хоча, знову ж, оцей, знаєте, оцей момент чи такого деструктиву відношення, він в мене повністю змінився, коли я прийшов в армію. Я служив в двох родах військ. Що там, у мене переважна більшість були хлопці, особливо у нас в артилерії, Луганська, Донецька, Дніпропетровська область. Не стояло проблем. Причому хлопці там у нас були звіт, там, що з Ціборського, Донцова, вони цитували, вони дивувалися, чому я на Галичині, наприклад, не можу його з Галичини процитувати, чи ще що. Хоча я як історик запав. Тобто вони, можна сказати, цитати з їхніх прав знали. Як місцеве населення перший раз прийняло вас? От у мене негативна була історія. Тобто від мене тікали, коли я перший раз там боялись. Ну, нас у більшості, напевно, і ізольовували від них. Ну, бо артилерія це десь таки, ми більше ховатись маємо, не бути так на публіці. Ну, біля Красного Луча стояли в кілометрі від населеного пункту, точно ходили в населення. Так, а як співмісцеві, то я вам скажу, їм в більшості було байдуже, напевне. Але та кількість людей, якою ми спілкувалися, ну, принаймні, я кажу, ну, взяти там за одиницю ціле село, так? Тут частина з них, яка з нами спілкувалася, ну, вони були налаштовані більш проукраїнсько. Скажімо так, ті, хто хотіли і підтримували цю сторону яскраво, вони переїхали на ту сторону, пішли. Ті, хто або були нейтральні, або проукраїнські, вони залишилися на нашій стороні. Можливо, якщо би зараз мені прийшлося там зайти на звільнене місто чи село, яке ми зараз там на окупованій території, звичайно, було б цікаво поспілкуватися з місцевим населенням. Але ну, наразі ще такої можливості не маємо. Хоча я думаю, що я доживу до цього часу. Чи всі ми доживемо? Однозначно. Так. Що найважче було на війні? Навіть не знаю. Побут. Побут сам собі створюєш. То у вас ще добре? Ви на машинах? Ну, ви не та. Піхота? Ви не піхота, так. Ну, якщо хтось, хто посидить на морозі годину при виключеному двигуні, він так говорити не буде, але... Тож інше. Повністю в металевій машині. Я й не знаю, що було найважче. Напевно, коли закінчувалися ці ротації, останні тижні, крайні тиждень, там, грубо кажучи, до ротації, коли ти знав, що ти маєш приїхати, оце бажання вже поскорше, то це з'являлася певна нудьга. Ну, це було важко. Тобто дочекатися вже нарешті, щоб нас відправили. За що безпосередньо ви відповідали? Тобто, ну, артилерист це... Командир гармати, екіпаж і гаубиця. І в переривах за своїх хлопців спілкувалися. Важко було прийняти перше рішення вогонь? Та ні, я ж на нього прийшов, я вже був морально готовий. Не було відчуття, що я стріляю, там можуть бути люди? Не мирні мешканці. Ну, для того мене вчили, щоб я добре знав коректировку, прицілювання, точки наведення розумів. Я знаю одного командира, який прикривав ДАП. В момент атаки ну, починаються розмови, по кому, куди ми стріляємо. Він прийняв особисте рішення, що він сам робив коректировку, він сам все наводив і сам стріляв. Ось. Але це був град. Ось. Було тут якісь такі рішення, моменти, коли приходилось самому все робити, тому що хлопці не все хотіли? Ні, не було. Ми ну, артилеристи, особливо гаубиці, так? Ну, це командна гра, це командна робота, і якщо випадає одна ланка, вона не вистрілить. Це правда. Тобто, якщо офіцер не дасть вірніше, навіть не так, той, хто там коригує, коригувальник не дасть правильних координатів, або він не захоче їх дати, то офіцер, який керує батареєю, не задасть координатів. Якщо командир гармати не задасть координати своєму навіднику, а він не наведеться, а заряджаючи не зарядить і не вистріляє, тобто це команда. У нас в такому плані цього не може бути. Можливо, знаєте, перекинути на когось відповідальність теж не вийде. Це є гра командна. Там, щоб відбувся постріл гармати, це мінімум 5-10 людей. Угу.
У нас, не знаю, міф, не міф, в моєму випадку це міф. Забороняли стріляти. Чи було за період служби таке, що не можна відкривати вогонь? Ну, якщо артилерія виїжджає на роботу, там уже заборони немає. Але з другої сторони, ну, у нас Мінські угоди. То буває, буває всяке. Як в оточенні самих військових сприймали противника? Наразі скажу так. Сприймали як російських військових, окупантів, сепаратистів. Я зустрічав сприйняття, там теж воїн, я його поважаю як воїна, але в мене своя задача, у нього своє. Серед військових різні сприйняття, власне, всі ці, що ви перерахували. Для мене він був більше як воїн, як солдат, який... Я ж не буду вникати в його думку. Я прийшов, щоб його по можливості знищити. Все. Його позиви, його мотиви мене, чесно кажучи, мало цікавили. Так я його сприймав як воїн. Коли... Сепаратист, ну, у нього військовий квиток, хто би він не був. Він прийняв кудись присягу. Тобто він визначився. Навіть самий останній сепаратист, він все одно приймав присягу. Тобто він себе визначив, що він хоче воювати і бути готовим загинути. Ну чому йому не дати таку можливість? Коли прийшли в 24-ту окрему механізовану бригаду, і в якому стані вона була тоді? Ну, вже в добротному. Хлопці вже були, так мовити, впечені війною раз. А по-друге, ну, якщо особисте прийняття до мене, ну, напевно, спочатку десь трошки хлопці з осторогою ставилися. Ну, чиновник з досить такої непоганої посади, добровільно прийшов. Знаєте, трошки питання було, що в нього в голові. Ну, це так. Тобто десь, ну, але дякувати Богу, і нам швидко свій авторитет здобув, швидко ми десь всі спрацювалися, здружилися. І я дотепер працюю, ну, спілкуюся з ними, ми зідзвонюємося. От, наприклад, дуже офіцери, мої командири батареї, дотепер ми з ними дружимо. На жаль, вже один помер після війни. Цього року ми його похоронили. Командир дивізіону, де я служив, от недавно мені прислав у Кримському гаубицю, такий сувенір дуже красивий. Сам, та я там казав, хоч може щось заплачу, він і ні, вам то подарунок в силу нашої дружби. Тобто я до чого веду? Полковник, і він, я сержант, так. Але сучасна армія, вона не ділить такої градації. Якщо ти людина, ти людина. Якщо ти комфортно себе ведеш, правильно виконуєш роботу, то з тобою так і спілкуються, і працюють. Є у нас ця сучасна армія? Чи це окремі десь такі масляні плями, десь там, і навіть в одній частині може бути зовсім по-іншому. В одного солдафонщина, а іншого командира роти – це сучасна армія. Ну, зараз є певні критерії, вимоги, так, стандарти, стандартизації. Ну, звичайно, що... Особисті якісь моменти можуть бути, але ну, ми враховуємо те, що воїни, солдати, хлопці, які зараз служать, які контрактники, які мотивовані, які вже дуже багато чого навчені, вони просто собою не дають помикати. Є інша проблема, що дехто, напевне, не хоче ставити на місце, просто махає рукою і йде з армією. Це є трохи проблема, бо ну, людський фактор, він завжди присутній. Що робити, щоб не йшли з армії? Зараз дуже багато про це говорять. І ключовий фактор – фактор командира. Готовити командирів. Де? У нас ніби є, вже пройшло 8 років. Ну, у нас вже, бачите, війни, нас, вже не один випуск відбувся. У нас вже добряча плеяда зайшла командирів, які ставали, були молодшими офіцерами на початку війни. Зараз вони вже десь там командири до рівня, напевно, командирів батальйонів дійшли точно. Ну, вони шліфують, вони готують командирів рот, дивізіонів, батарей. Оце все гармонійно. Дуже багато хлопців і ну, ті молодші офіцери, які зараз є, це хлопці, які на початку приходили солдатами, сержантами на війну, але пішли, закінчили офіцерські курси. Зараз є офіцерами. Воно ламається. Звичайно, воно ну, так, є проблема в тому, що, напевно, ті. Їх важко назвати офіцерами, я цього не боюся, які пересиділи всю війну, а зараз тепер десь укладають контракти, ну, тобто і хочуть своїми правилами прийти. Але це не є масово, повірте, це не є масово, це є одиниці. І... Ну, знаю я, що серед військових їм важко диктувати свої правила. Так, вони пробують, але... У нас було посилали і все.
казали, там де за кефіром чи ще кудись. Ну, власне, я просто стараюся так делікатніше це сказати. На цьому все закінчилося. Тобто сучасного солдата не залякаєш, не настрахаєш. Це не те, що було раніше там. Строковики, хлопчики 18 років, так, і ми знаємо, що на строкову в основному забирали, ну, за залишковим принципом. Чим більше в армії добів, тим сильніше. Тепер абсолютно інша ситуація. Хлопці свідомі, от навіть, знову ж, хлопці після війни, після армії, живуть армією чи територіальною обороною, чи резервом. Дуже класичний приклад, от тепер ми проводили змагання вперше в Україні на професійному рівні, змагання резервістів всіх родів військ. На базі спортивного клубу «Карабін», от, власне, один з співвласників цього «Карабіну» Володимир Ратушняк, він офіцер, він десантник і він є голова Ради резервістів десантно-штурмових військ. Тобто все одно люди, які були мотивовані, пішли мотивовані до армії, після армії з цим живуть, працюють. І навчання, змагання пройшли на шикарному рівні. Там був рівень майстрів спорту там, України, міжнародного класу. Ну, тобто розумієте, який це рівень, так, хлопців, які ну, в командах брали участь. І з 8 команд команда сухопутних зайняла 3 місце. Ви ж не раз згадували, що ну, це таке собі вільне поле, особливо 14-15, ще трохи початок 16-го року, та, цей козацький дух, і багато моїх знайомих кажуть, чому ти не в армії, чому звільнився, ти ж сам рвався, підписав контракт. Ну тому що в 14-16 була війна, а зараз служити треба. Як зробити це, щоб люди з бойовим досвідом залишалися і навчилися служити, розуміли, що є ще наряди, що треба тут щось виконувати, що коли ти сюди приїжджаєш, тебе все одно служба залишається. Що це не той принцип, приїхав, 2 тижні відпочив і поїхав туди воювати. Ну, зараз робота професіоналів і наряди – це одна з складових їхньої роботи. Зараз ну, більше, знаєте, зараз я вам скажу, зараз не служать, зараз працюють. Слово «служба» воно більше використовується, напевне, тільки тому, що це якби військове слово, означення. Але зараз військові це працюють добре. Навіть раніше, як там було, знаєте, спілкування, типу, давайте там відстріляли, постріляли. Тепер всі говорять, відпрацювали по ворогу, відпрацювали по поточках. Тобто воно вже сприймається як на професіональному рівні. Це дуже важливо, коли от в такі, знаєте, вербальні складові міняються абсолютно наративи. Оці точки, які означають нашу роботу. Я себе вважаю військовим надалі. Тобто я вважаю, що я достатньо готовий от зараз прийти, приступити і діяти. Певну форму я підтримую добровільно свою, там навика стрільби в тактиці і так далі. Ну, принаймні, щоб я відповідав своєму хоча б званню. Відно до цього треба говорити в суспільстві, не вбили сепаратистів, а знищили ворога в такому контексті, щоб люди не сприймали військових як убивць, вони сприймали їх як захисників. Так я розумію, правильно? Говорити більш такими. Я б не сказав, не знаю, не образливо, більш військовими термінами. Більш військовими, більш нейтральними. Це треба теж розуміти. Українці завжди воювали в всіх війнах, але, напевно, крайні, скільки, 50 років, так, українці воювали все-таки в імперській армії, в чужій. І серед українців, особливо тих українців, які все-таки мріяли про незалежну Україну, знаєте, бажання ворога нищити, вбивати залишилось. І вони свою думку, коли от говорять, там, вбив, тобто вони, власне, не закладають оцю негативне забарвлення. Вони закладають своє бачення того, що ворог має бути вбитий, знищений. Бо тільки тоді і тільки тоді він не зможе принести шкоди нам. Є бажання повернутися саме на війну? Знову покомандувати. Знаєте, дуже хороша штука оці навчання і резервістів, зборів. Вони, власне, забирають цю ностальгію. Але готовність є, звичайно. За скільки годин будете в військовій частині своїй, якщо прийдеться? Якщо не буде корків, 2 години. Ну, це чесно, ну, годину їхати до моєї військової частини, плюс відкладаю там на корки, на збори, ну, рюкзачок є, форма є, абсолютно. І, можливо, не вдома, то треба ще додому доїхати. Ну. Проблема з дисципліною. Чи була вона у вас і як її вирішили як командир? Своїм прикладом. Своїм прикладом я не вживав алкоголю, взагалі апріорі не вживаю. Тому я міг висувати ті претензії до своїх хлопців. І це сприймалося гармонійно. В плані дисципліни, та не було у нас недисциплінованості. Ну, знову ж, в артилеристи, щоб потрапити, це треба пройти певний відбір. Це люди мають мати освіту, менше техніку, я не знаю, чи хтось був.
Якщо хтось її не мав, то, напевно, приховував цього. Це все-таки вимоги. І якщо ти не справляєшся, тобі зразу це скажуть і запропонують перевестись деінде. У нас дуже багато, особливо останній місяць, говорять НАТО, НАТО, НАТО. НАТО – це панацея для України чи ні? Треба так туди хотіти йти? Чи це теж іноземні війська і бази? Треба будувати свою армію? Тільки свою армію, тільки НАТО – це як допоміжний інструмент або як союзник. Якщо ми входимо в НАТО цілком і повністю, ми погоджуємося на його умови, вимоги. І знову ж, НАТО слабких не приймає. Ми ж бачимо, наприклад, що от Литва, Польща, так, вони в складі НАТО, але вони займаються навчаннями своїх армій. І це, напевно, ще більше, ніж вони займалися до цього. А особливо тепер, коли Україно-російська війна, мені взагалі сподобалося, що от я не пригадую, чи Литва, чи Латвія недавно були у них навчання тероборони. Так вони симулювали, моделювали бій у міських умовах, захоплення їхніх адміністративних об'єктів при присутності цивільного населення. Тобто, якщо ви бачили, можете побачити такий ролик, що от вони там, звичайно, зрозуміло, не стріляють холостими. Тобто жінки йдуть з колясками, з дітьми, і вони виходять, забігають, займають позиції, ведеться стрільба, штурм. Тобто вони вчаться діяти при наявності цивільного населення. І я щось не чув, щоб там місцеві возмущалися, що хтось голосно стріляв чи кричав. Ну, у нас в Києві були люди, які виступали проти параду, тягучки. Я стояв на переході під час репетиції, люди, які кричали. Багато повідомлень в мережі було, звідки в людей на 8-му році війни нерозуміння, можливо, десь ненависть до тих, хто їх захищає. Дивимося в кількісній складовій. Київ скільки має? Напевно, десь 3,5-4 мільйони. 4 мільйони. Скільки було відгуків і незадоволених? Ну, нехай тисячу. Ну, нехай дві. Ну, завжди знайдеться. Ну, тобто, нехай знайде. Знаєте, тобто, оці всі критики, я думаю, якщо б їх навіть на день параду привів на ці трибуни і просто вишукував вздовж тих ліній, коробок, де ми йшли, там були тисячі людей, вони би розмилися, напевно, на одному невеличкому квадратику. Ви не служили строкову, пішли воювати. Що найважче було перелаштуватись? Умовно, я як людина, яка служила, я казав, от поставте мені 100 людей, я за пару хвилин скажу, хто з них не служив. Та, бо це було видно, і нам було трохи важко перший місяць тим людьми, хто не служив, знайти спільну мову, бо банально вони не розуміли. Коли ти одним словом можеш сказати 20 речень, що вам було найважче? Власне, це саме. Тобто перейти на військову термінологію, на військове мовлення, навчитися говорити коротко, чітко, давати розуміння, що я хочу, що я розумію, що я не можу. І, можливо, це десь трошки, знаєте, вічна така напруга була перші дні, щоб все запам'ятати, все, щоб десь не дати маху, щоб не осоромитись. Тобто, пізніше я зрозумів, що ми майже всі одинакові, тому воно вже вжилося. Крім того, бачите, війна, вона не вимагає якоїсь такої чіткої солдафонщини, там, чітких постулатів, що ти маєш їх ідеально дотримуватися, бо інакше це будеш покараний. Та як ті, хто згадують строкову, тобто та, що там забірку могла бути догана чи неправильна. Ну, в мене перший день, коли дивізіон вишикувався, я просто, знаєте, для себе жартував, як армія Сомалі. Всі в різних камуфляжах, в різній формі. Тобто двох одинакових не можна було побачити, але це абсолютно не заважало тоді виконувати задачі. Так, звичайно, я вважаю, що форма мусить бути, якщо вона якісна, так і теперішня форма, вона якісна, це потрібно носити, вона тебе ідентифікує як українського воїна. Тоді були такі обставини, вони влаштовували, але армія вдосконалюється, перероджується, тепер так. Зараз знову призов відбувається, знову дискусії, треба, не потрібно робити призов на строкову службу, він потрібен? Поки не якісно і ефективно не запрацює система територіальної оборони, система резерву, в такому, як ми собі бачимо вигляді, так? Строкова потрібна. В якому вигляді? Це коли кожен би чоловік, жінка мали пройти навчання хоча б раз в рік? Так. Коли от запрацює, бо зараз оцей закон про територіальну оборону, який прийнятий, власне, він має декілька складових. Це, власне, війська тероборони, військову складову, цивільну складову, де є громадські організації і органи адміністрування, і добровольчий рух. От коли вони запрацюють в єдиному режимі, коли будуть окремо бригади територіальної оборони, рух опору буде готуватись для того, щоб діяти на окупованих територіях, і коли
громадські організації, добровольчі, так, будуть могти в будь-який час зі своєю зброєю стати на захист конкретних об'єктів, коли це буде масово навч, і коли базовий рівень буде про навчено базового рівня користування зброєю чи там якоїсь елементарних засобів тактики більшості населення, то тоді можна говорити, що строкова буде не потрібна. У нас відповідно до закону свою зброю не можна вдома тримати, треба йти в КЗЗ забирати її. Це виправлять в законі? Чому? І зараз я маю свою зброю. Це ті, хто мають офіційно зареєстровано. Якщо ти в резерві, тобі там за тобою закріплена зброя, тобі її ж не видають. Ми говоримо про територіальну оборону зараз. Про те, що ви говорите про резерв, зараз зброя знаходиться, ті, хто перебувають в резерві, їхня зброя знаходиться в військових частинах. Ну, знову ж, ми тут бачите, територіальна оборона – це в основному в своїй суті, так? Це легко озброєна піхота. І тому вона може прийти, він може прийти зі своєю зброєю або таку отримати в територіальній обороні. Якщо ми говоримо про військовий резерв, про резервістів військових частин, ну там зовсім інший рівень зброї, її застосування, використання, і тому вона мусить знаходитися в військовій частині. Я свою гаубицю, там, мовно кажучи, додому не візьму. Ні, ну але автомат, відповідно, коли треба захистити якісь там споруди, інфраструктури, він спершу має приїхати в військову частину. Це територіальна оборона. Це теж територіальна оборона. От зараз власниці завдання будуть покладатися на бригади територіальної оборони. В кожній області буде бригада територіальної оборони. Крім того, в кожному місці, яке має більше мільйона, якщо я не помиляюсь, має бути ще одна бригада. Тобто, ну там плюс-мінус до мільйона, чи 900 тисяч, чи 700. Менше з тим. Скажемо так, місто, яке більше, ніж півмільйона населення, воно буде мати ще одну додаткову бригаду. І плюс кожне місто, яке буде зобов'язано мати свій батальйон територіальної оборони. Крім цього, залучаючи громадське формування, ми маємо велику силу. І вони будуть, власне, займатися як і захистом стратегічних об'єктів, так і інфраструктури. Також вони будуть залучатися до випадку якихось надзвичайних ситуацій для підтримки тим самих ДДСНСників. Бо, наприклад, Державна служба надзвичайних ситуацій, вони коли виїжджають на там, ті ж самі там, вибухонебезпечні об'єкти або на об'єкти, які можуть зазнати там, терористичних актів, вони ж не озброєні. Тут тоді треба розділити інформаційному полі. Територіальна оборона працює тут на території, і вона має захищати об'єкт інфраструктури, допомагати там ДСНСника. Резерв – це контракт резервіста, коли ти чітко розумієш, коли ти, в яку частину ти їдеш, якщо щось відбувається, який в тебе маршрут, і з якою зброєю ти будеш там працювати. Ну, якщо ти артилерист, то ти не підпишеш себе в танковий батальйон. Однозначно. Так, зрозуміло. Ви сказали, мене вперше його туди не візьмуть. Ну, не візьмуть, бо командир скаже, я маю своїх резервістів, які пішли. Ви сказали, маємо силу. Ми її вже маємо, є ті резервісти, є ті тероборони, є людський ресурс. Чи будемо мати? Людський ресурс є. Людський є і потужний, і є бажаючі. Зараз, власне, формується фінансова складова. От, власне, важливо, що цей закон був прийнятий про територіальну оборону, про військову службу в резерві, як окремі роди військ. І вже у 2022 рік вони вже закладаються у бюджети, як повністю окремими стрічками фінансування цього. Воно правильно, що воно прийнято було влітку, зараз проводяться розрахунки, будуть розширені бригади територіальної оборони. Власне, на постійній основі буде набагато більша кількість людей, плюс проходять реформу центри комплектування соціальної підтримки, так звані колишні комісаріати. Воно запрацює, воно працює. Воно працює вже, але воно працює зараз більше на такій добровільній основі і, будемо чесні, напевно, на любительській. От повністю те, що ми говоримо, армія зараз професійна, і зараз оцих професіоналів, які вийшли з армії, але в силу певних обставин хочуть долучатися і бути залучені, їх потрібно підтримувати на цьому рівні. І це вже робити професійно. У нас дуже багато говорять про те, що нам треба виграти війну. Десь суспільство вимагає крові, але коли йде мова, що треба сформувати нормальний резерв, тероборону, вкласти в це гроші, треба вкладати гроші в армію. У нас в публічній площині зразу з'являються люди, які розказують, для чого всі ці витрати, ми живемо мирним життям, для чого нам тут всі ці військові, які нас будуть лякати. Звідки цей дисонанс суспільства? Чого гібридна війна,
країні йде гібридна війна, і ворог грає на всіх фронтах. Якщо ну, дехто з наших львів'ян очікує, що до Львова прийде, ну, до слова сказати, бородатий дядько з автоматом на плечі, то він не прийде сюди. Він сюди, ворог, прийшле свого, ну, свого сепаратиста, але у гарному, дорогому костюмі. Це буде шикарна пані чи дуже високоінтелігентний дядько, який буде з розумним обличчям розповідати, власне, те, що ви говорите, що нам не потрібно, ми у мирі, ми давайте підемо філіжаночку кави поп'ємо, а краще б заклали кошти там у квітники чи в дороги, а не в армію. І ну, так, дехто з людей на це ведеться, люди не розуміють, що не буде армії, не буде квітників і не буде дороги. А якщо й будуть, то ви їх будете робити для ворога за, у кращому випадку, за дякую. Угу. А це ще й під батогом. Резерв формують в основному учасники, ті, що пройшли війну. І якщо щось, вони поїдуть першими. Тероборону теж туди йдуть ті, хто вже відвоював в основному. Ні. Ні? Ні. Багато ж бажаючих теж тих йде. Є, але так. Ось. Приходилось чути неодноразово від дружин, мам, знайомих, хлопців, з якими воював, чого Мі-5? Чому не вчать нових і не залучають нових? Він один раз уже пішов, хтось два рази. Чому його знову мають викликати першого? Чому він знову має йти першим, а не хтось інший? Тому що він навчений. Раз. По-друге, тому що він все одно так чи інакше має навчити інших. Тих, кого призвуть, які, ну, тобто ми бачите, ми звикли бачити тільки одну частину. Тобто це, що кажуть там, грубо кажучи, дружини тих, чого мій. І ми десь опускаємо, що дуже багато дружин кажуть, нехай він йде. І він йде, і дружини йдуть. І, тобто це такий, знаєте, загально, ну, я вважаю, що він десь трішки просто натягнутий процес. Насправді дуже багато людей, які не воювали, теж йдуть і в територіальну оборону, і в резерв. Ті ж самі ну, контракти, хто підписує зараз військовими частинами. Це ж теж люди, які, грубо кажучи, вчора були молодими хлопцями, не могли, а тепер прийшли, підписують. Ті ж самі дівчата. І, ну, тобто, що там розділяти. Немає такого. Йде повна плинь, певна плинність кадрів. Ну, ті, хто пішли в армію в 2014 році, грубо кажучи, там маючи 35 років, ну вони вже зараз мають по 40 з чимось. Але ж армія живе, якщо прийти в будь-яку військову частину, там молоді хлопці ходять, контрактники, дівчата. Я чому кажу? Тобто, знаєте, суспільство завжди приймає, напевне, за істину тільки те, що хтось голосно говорить. Якщо хтось робить тихо свою роботу і це, ну, воно сприймається як належне. От тут, напевно, потрібно шукати проблему, що ті, хто роблять, вони не завжди подають свою роботу, правда? Ну, ми якраз показуємо, хто робить, хто готовий, кого вся сім'я знає, як що робити. Пилинність кадрів. У нас ми кожного місяця чуємо, звільнилися така кількість контрактників. Кожного місяця міністерство каже, у нас все супер, кількість контрактників збільшується. І навіть півроку тому попередній призов його зменшили, заявили, що у нас збільшилась кількість контрактників. Яка ситуація по факту армії? Ця пилинність кадрів є, просто міняються і все? Чи все-таки хтось та й прибріхує? Це є пилинність. Це є плинність, є вона, але вона не є критичною, тому що жодна військова частина не може по нормативних документах, по наказах виїхати на лінію, виїхати в зону АТО ООС, якщо вона не має, вона не відповідає своїй чисельності. Тобто там дуже високий відсоток. Я знаю, що про це не можна говорити, але це, повірте, відсоток наближений до 100%. Тобто, відповідно, штатної чисельності військової частини. Ну, у мене був випадок, коли в мене по штату в роті було 210 людей. Мені завжди кажуть, що ти не закриваєш позиції. Кажуть, тому що по списку в мене 90. І я не можу 90 людьми закрити те, що закриває 200. І така ситуація була. Така була. Ну, зараз, знову ж, це сучасні тактичні, там, стратегічні умови дозволяють використовувати наявний ресурс. Повірте, якщо б була така криза в армії, давно би оголосили мобілізацію, і ніхто би не цей. Ну, якщо стає пряма загроза для країни, ті самі політики, ті самі чиновники, ті самі, ну, скажімо, всі ті не еліти, а ті прошарки, від кого залежить реально життя цілісності країни, вони би відкинули все і вони би оголосили мобілізацію. Хоча б раді того, якщо ми відкидаємо патріотичну складову їхню, заради захищення свого бізнесу, заради якогось свого особистого захисту, бо ну, призвати, все одно ж призвуть суспільство, громадян. Армія готова до війни? Звичайно.
Звичайно, наша армія, це я зараз не бравада, не пафосні річ. Армія готова до війни, вона воює. Нове командування армії говорить не просто там у нас дипломатичні шляхи, більш ніяких не існує. Так вони це заявляють, але паралельно йде 10 заяв. Ми відбиваємо атаки, ми накриваємо точки вогню, якщо по нас стріляють, ми готові звільнити, ми готові дійти з танком до Арбату. Ми реально можемо в найближчі роки попробувати сценарій зачистити військовим шляхом? Крайні 2, напевне, може й 3 роки, наскільки я знаю, всі навчання, які проводять військові частини, це є навчання в наступі і по звільненні житлових об'єктів. Тобто, якщо ми візьмемо, глянемо, навіть, що будується на навчальних центрах, якщо раніше моделювалися якісь там окопні речі. Захист. Так. Як тримати позицію, так, як тримати, там, будувати вогневі точки. То тепер вся техніка, вона працює, тобто техніка, люди, вони працюють динамічно. Тобто це є наступ, це є звільнення, це є форсування. Це розгортання, це перельоти, десантування. Ну, тобто це можна говорити все те, що не зобов'язує людей глибоко і надовго закопуватися в землю. Та мене це тішить, бо я теж це спостерігаю і зі своїми офіцерами колишніми говорю, і все на це складається. Я особисто не готував до зачисток, я скажу, це адська робота, що це заходити в місто, проходити квартали, вулиці, це неможливо навчитися за тиждень, за місяць, що це дуже багато роботи. Як суспільство сприйме атаку? Буде казати, супер, ми вертаємо території, чи у нас багато жертв? І чи готове суспільство, от, відповідно до розрахунків, які Шиможенко оприлюднював, 10 тисяч втрат в перший день пораненими і вбитими з обох сторін? Суспільство буде готове до цього, як йому подадуть політики. Раз, якщо підніметься істерія, то звичайно, що суспільство запанікує, тут ніде правди діти. І навпаки, якщо буде ейфорія, якщо це втрати будуть менші від необхідних, звичайно, суспільство сприйме з позитивом. Знаєте, перемога завжди має багато батьків. Це поразка, сирота. Тому як почне, якщо буде операція проводитися ефективно, вона наступ. Я думаю, що суспільство його прийме з позитивом. Суспільство завжди хоче належати до переможців. Чи були в суспільстві люди, які казали, Іван, не треба тобі тої війни, давай порішаємо, не їдь туди. Хай їдуть інші, хай дурний їде. Та звичайно, що є люди. Звичайно, що є, звичайно, що ми спілкуємося. І щоб я там сказав, що знаєте, що я до них там негативно налаштований, чи там позитивно, чи байдуже. Я їх просто сприймаю як той фактор, що це є люди. Такі вони є, і так їх треба сприймати. І не більше. Ну, це те, що ми говоримо про рівень професіоналізму. Тобто ми вже на армійці на такому рівні, що ми вже розуміємо ті фактори, що хтось буде незадоволений, хтось буде критикувати, хтось буде вголос це робити, хтось буде діями нам чи заважати, чи допомагати. Це природній процес. Проблема в тому, щоб не дозволити оцієї критичної, знаєте, дії негативної. А це, що там хтось каже, порішає. З іншої сторони, я вам скажу чесно, що я би не хотів, щоб поруч мене зараз стояв боягуз або людину, яку примусово привели. Ну, бо вона буде в будь-якому випадку шукати всіх шансів, щоб не працювати, щоб заховатися. І він поставить під загрозу масу людей. Я навіть згадаю зразу свою історію. Перший крик, ротопідйом, бойова тривога, всі самі герої. Ти стоїш, біля тебе троє людей, там все пусто, їх нема. Ось, і ти розумієш, тобі зараз виїжджати, а по факту ти не маєш сім'ї. Ну, коли наш був приїхав, та спочатку, ну, нас теж було багато, і коли ми приїхали в одне з вже визволених міст, і там на стіні написано було «Добро пожалувати в ад», ну, і я мав зеленкувати вигляд обличчя, і мої хлопці, хоча ми перед тим їхали. Тобто це природні речі. Ну, людина потрапляє в небезпечне для неї середовище. Вона реагує так. Якщо б Іван Тимочко став головнокомандуючим армії, які 3 рішення перші прийняв? Знаєте, я не закінчу військових академій. І ставити себе на рівні головнокомандуюча при моєму рівні знань, це би було неправильно. Я можу говорити, що би я зробив, будучи зараз сержант резерву Тимочко Іван. Стати на місце головнокомандувача – це перетворитися зараз мені у мрійника.
Я не хочу. Що б зробили на місці сержанта? На місці сержанта я би давав всі можливості ворогам загинути за їхню країну. Всі, які я маю, які мене навчила держава, мої побратими, мої хлопці. От і все. Дякую за розмову.